За покупками із задоволенням. І питання не лише у якісних і свіжих товарах, а й у безкоштовних послугах, які можна отримати у сучасному магазині. А ось як спростити собі життя під час звичайного походу до супермаркету і при цьому не витратити жодної зайвої копійки, розповім просто зараз. Інформація – ось що найцінніше. Тому тут є повноцінний відділ, де протягом дня кожен гість гіпермаркету може отримати необхідні йому дані або навіть замовити потрібний товар. Найбільше звернень до нас, до інформаційного відділу, і де стати учасником бонусної системи там-там, та людей з вадами зору провести їх, показати по товару. Звичайно, бувають різні випадки, але на даний момент, якщо ти посміхаєшся, якщо ти доброзичлива і звертаєшся до людей так, як вони хочуть цього почути, то вони в загальному виходять з посмішкою, дуже задоволені, що їхня проблема вирішилась так швидко. У гіпермаркеті там-там сімейні традиції діє акційний буклет, в якому ми надаємо нашим покупцям до 400 акційних позицій на різні категорії товарів. Буклет оновлюється кожні 2 тижні. Також у нас діє акція «Календар знижок». Щодня топ-ціна на певний товар зі знижкою до 60%. І саме сюди ви телефонуєте, аби замовити, наприклад, доставку продуктів, які ретельно підберуть та завезуть до вашої оселі. Та важливо не лише вибрати товари, а й донести їх цілими додому. Тому у там-тамі є упаковка товарів для дому та посуду, доступна для усіх і абсолютно безкоштовна. Так само, як і нарізання хліба, яке тут відбувається автоматично і дуже швидко. Лише покласти цілу буханку, а витягнути зручні скибочки. А щоб на столі сирна та ковбасна нарізка виглядали справді по-ресторанному, можна звернутися до продавця і попросити нарізати потрібну продукцію рівними та красивими шматочками. А ще іноді дуже хочеться побалувати себе свіжо приготовленою рибою. Але є одне «але» – чищення риби. І тут на допомогу приходять сучасні магазини, які спрощують щоденні турботи. Адже вибрану вами рибину швиденько почистять, аби для вас залишився лише найприємніший процес – приготування найсмачнішої вечері для рідних людей. Більше того, коли ви зайняті, маєте безліч сімейних та робочих справ, то ту ж таки рибу, наприклад, фаршировану, вам можуть приготувати і залишиться лише забрати готову страву. В гіпермаркеті там-там дуже великий вибір власного виробництва. Це копчення, це м'ясо власного виробництва, риба власного виробництва. Кондитерсько-пекарський відділ, який теж рахується, це власне виробництво. Кулінарний відділ, який налічує безліч страв різних, це також власне виробництво. Також у нас в гіпермаркеті власного виробництва є такий індивідуальний підхід. Ми на кожному відділі маємо пропозицію для наших клієнтів, які можуть замовити наперед на будь-яке свято вироби власного виробництва. Копчені вироби, торти, випічку, різні вироби кулінарної, фаршировані рибу, печене м'ясо. Абсолютно все будь-яке на ваш смак. Особливою гордістю гіпермаркету там-там є власна коптильня. Коптильня м'яса та коптильня риби. З дуже великим асортиментом виробів з м'яса птиці, яловичини, свинини, і різних видів риби також. І це все ми коптимо на натуральній вільховій щепі. Так само легко, лише за телефонним дзвінком ви можете замовити і свіжий тандир, або ж щось солодке до святкового столу. Улюблені торти та тістечка спечуть спеціально для вас, та ще й урочисто запакують, якщо йдете у гості. У відділі смакових напоїв можна розгубитися у виборі, але тільки до натискання цієї кнопки.
Вона викликає професійного сомельє, який може вам допомогти із вибором. Сучасні магазини – це вже давно не тільки про покупки. Для нас, покупців, дуже важливі позитивні емоції та професійна допомога, аби навіть звичайні покупки для вечері були легкими та сповненими радості.